Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі «В'язана мрія». Сьогодні я знову хочу поділитися з вами дуже цікавим візерунком для в'язання. На цей раз це візерунок на основі простої різинки. Одну шкарпетку я вже зв'язала цим візерунком. Бачите, яка гарна вона вийшла, дуже зручна, дуже комфортна. Еластична, я навіть не в'язала ще одну додаткову резинку, яку в'яжуть майстрині зазвичай зверху шкарпеточки. Ось так, бачите? А цей візерунок, хоч і виглядає доволі простим, але має свою цікавинку. Ще такий візерунок підійде для облігаючих пуловерів. Як в'язати такий візерунок, я зараз покажу вам на прикладі другої шкарпеточки. Пам'ятайте, що кількість набраних петель має ділитися на 5 плюс 2 кромкові. Ну що, почнемо? Перший ряд. Ми знімаємо кромкову петлю і робимо 2 виворотні петлі. Ось так. Далі ми робимо 3 лицьові петлі. Ось третя. Знову 2 виворотні і далі знову 3 лицьові. І так до кінця нашого рядочку. Як ви бачите, нічого важкого в цьому нема. Взагалі-то візерунок цей дуже простий, але при цьому дуже виразний, ефектний і об'ємний. Ось що у нас вийшло з вами, друзі. Тепер перевертаємо наше в'язання. Це другий рядочок і виворотня сторона. Її ми в'яжемо по малюнку, як і всі наступні парні рядки. Повторюємо так перший і другий рядочки, поки не зв'яжемо 6 рядків. А далі починаємо змінювати наш малюнок. Тепер першу після кромкової петельку ми прив'язуємо лицьовою, потім 2 виворотні, 3 лицьові і знову 2 виворотні. Тобто виходить, що наш малюнок зміщується ліворуч на одну петельку. Тепер ми знов повторюємо наш дещо змінившийся малюночок ще 6 рядочків. Ось який вигляд має в'язання, коли я вже прив'язала 12 рядочків. Звісно, ще не досить, але вже можна побачити деякий результат. Ось мій зразок у порівнянні з вже готовою шкарпеткою, бачите? Ось що у вас вийде, якщо ви будете в'язати цим візеруночком свої в'язані речі. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, будь ласка, залиште свою вподобайку, свій комент та підписуйтесь на мій канал, бо буде ще багато майстер-класів і багато чого цікавого. Дякую, що ви були зі мною. До побачення!